Міні-Москви, Чнива, старі мотороллери. Близько сотні педальних дитячих автівок часів Радянського Союзу зібрав колекцію 24-річний кропивничанин Андрій Біліченко. Така машинка була не у кожного ребенка, не кожен мог собі дозволити. І в основному це були в парках, розваги, виходить, прокат машинок. Часто попадаються з садиків. Старі моделі колекціонер скуповує на всеукраїнських та міжнародних аукціонах, потім реставрує їх. Наразі працює над москвичем. Його придбав за 24 тисячі гривень. Говорить, в такому гарному стані моделі трапляються рідко. Це москвич першої серії, виходить, десь 67-й. 73-й год в очень хорошем состоянии, потому что все детали есть. Есть оригинальный руль, получается. Не хватает только кольца, це не проблема. Деталі для автівок чоловік шукає в інтернеті або ж виготовляє власноруч. Нерідко купує геть старі міні-автівки лише заради ексклюзивних запчастин. Я її купив чисто із-за того, що тут резина в ідеальному стані, всі 4 ската як нова, без проблем. І оцей руль з кнопкою. Кнопка – це найбільша рідкість на оці машинки. Міні-автівками Андрій зацікавився в 16 років. Тоді з товаришем намагалися продати дитячу машинку через інтернет. Після цього мені стало цікаво, а які ще є? Ну і так, одна за одним, виходить, уже спустя місяць, мабуть, після того, як продали машинку, у мене вже був москвич третьої серії, отакі і все, і, виходить, мотороллер крошка. Тепер на своє захоплення чоловік витрачає чи не кожну вільну хвилину. Я можу приїхати на годину-дві, а протерчати до вечора, тому що то-то-то, воно пішло. Продає Андрій лише ті моделі, що дублюються, аби мати гроші на розвиток своєї колекції. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.